Щороку в Україні від серцево-судинної патології помирає 450 тисяч громадян. На жаль, інфаркти та інсульти значно помолодшали, констатують лікарі, і почали вражати переважно чоловічу частину населення. Наприклад, в Рівному за минулий рік від хвороб органів кровообігу померло 154 особи працездатного віку, з них 126 – чоловіки. Причини банальні – нездоровий спосіб життя, тютюн, алкоголь, стреси та байдужість до свого організму. Останнім часом, хоч і в засобах масової інформації, пропагується здоровий спосіб життя і активний, і спорт, і так далі, але все-таки більше людей нас веде досить пасивний спосіб життя. Я не говорю, що молодь зараз стала більше там, тренажерні зали, якийсь біг, якийсь спорт. Старші люди, у нас, ну, можливо, раніше були якісь там такі клуби, ще якісь для літніх людей. Зараз люди фактично переймаються телевізором, політикою, ну, якимись там сімейними розборками, ну, вони не рухаються. В Рівному наймолодший інфаркт міокарда зареєстрований у 24 роки, інсульт – в 19. Це, звісно, поодинокі випадки, кажуть медики, проте причини для побоювань є. За останні роки появилася така проблема, яка раніше не спостерігалася в останні роки. Це молодих людей виникають інфаркти міокарду на фоні спазму судин, які пов'язані з вживанням наркотичних засобів. Раніше такого люди, які вже багато років працюють в кардіології, такого не замічали. За рік у Рівному госпіталізували майже 1500 рівнян з підозрою на інфаркт міокарда. І попри розширені та усучаснені можливості діагностики серцево-судинних хвороб, люди не поспішають на прийом до лікаря навіть в разі потреби. Якщо порівняти кількість інфарктів міокарда, яка реєструється на території Польщі, а це більше 130 тисяч випадків, і в Україні, а це 52 тисячі випадків, то можна зробити висновок, що ми не діагностуємо, не знаємо, скільки реальних у нас випадків інфаркту міокарда. А якщо взяти до уваги, що коли людина помирає і основною причиною смерті виставляється атеросклеротичний кардіосклероз, це таке узагальнене поняття, а не уточнене, то ми і не знаємо, яка на сьогоднішній день реальна статистична картина по інфарктам міокарда. Інсульт – ще одна смертельна загроза, яка вражає українців кожні 5 хвилин. Після цього лише 12% людей можуть повернутися до повноцінного життя. 60% отримують інвалідність. Цю хворобу лікарі називають піком розвитку кардіологічних проблем. Щоденно нам, лікарям, мені, лікарям мого відділення, ми стикаємося з такими ситуаціями. Який у вас тиск? Не знаю. І коли ви його міряли? Невідомо. Да, у вас буває підвищений тиск? Да, буває підвищений тиск. Ви ліки приймаєте? Ну, як заболить голова. Або як поміряю високий тиск. Тобто немає стратегії лікування гіпертонічної хвороби. Не затягувати і витрачати свій золотий час, радять медики в разі ознак серцево-судинних порушень. Навіть здоровим людям потрібно двічі на рік перевірятись у лікаря. Кажуть, у медустановах функціонують новітні препарати, бо одна кардіограма про усі вади вам не розкаже. Більшість обстежень безкоштовні, заспокоюють лікарі, хоча тут і не обходиться без благодійних внесків. Проте спеціалісти запевняють, що з порушенням в організмі краще і дешевше боротись на початкових стадіях, ніж потім пожинати тяжкі наслідки. Ірина Мороз, Андрій Ніник, випуск новин.